Уряд дозволив військовим частинам призивати добровольців, оминаючи ТЦК. Відповідну постанову ухвалили сьогодні, повідомляють у Міноборони. Отже, відтепер військовозобов'язані та резервісти зможуть самостійно обирати військові частини і не звертатися при цьому до територіальних центрів комплектування. А командири мають право самостійно видавати направлення на військово-лікарську комісію, відтак комплектувати бойові частини добровольцями, які найбільше їм підходять. Перелік військових частин, командири яких зможуть здійснювати призов, визначатиме Генеральний штаб Збройних сил України.